Мореславський розріз палеогену з водоспадом на річній Тисьминиці. А звідси йде стежка. Там далі Борислав. А я покажу дорогу до водоспада. Місточок через річку. А ліворуч бачите Бориславське нафтове родовище. Гарно, правда, гарно. На водоспад сюди направо, стежечка. Зараз ви побачите Бориславський водоспад. Що, Юля, хіба в мене не загорілі ноги? Ну я не знаю, куди вже можна звати загоріліші. Собака, ну ми ж з тобою знайомили вже, що ти гавкаєш? І от там далі водоспад. Майже як в фільмах про індіанців. Скеля цікава, правда? Спеціально для вас.
Краса. Краса. По мережі теж можна бути. Мініпочерка. Вона прозора. Трошки пісочок. Явка? Да. Явка. По ідеї вона лікувальна, але... Та, але... але ніхто не хоче на собі перевірити. Ні, та ти в чоботах тобі нічого не буде. Все, поплила. Поплила вона колись далі. А, і тут можна купатися. Маленький водоспадик.
набирают, или нормально, что я не просто.